Із вазу в Lexus, із москвича в Mercedes. Черкаські обранці розповіли про свої перші автівки. Також про першу машину своїх батьків. Транспортні зізнання мої колеги збирали в межах циклу «Депутати теж люди». Ірина Малюкова зараз усе переповість. Транспортна тема чи не в кожного обранця провокує посмішку. Депутат Олександр Дешлюк про свою нинішню «Тойоту» говорить більш стримано, а от про перше авто – із ностальгією. Перша машина, як перша жінка. Москвич 2140, якщо я не помиляюся, жовтого кольору. І з тими ж емоціями згадує і батьківську копійку. Возив до бабусі в село, це вже дуже багато кілометрів і, на жаль, це було дуже-дуже довго і жарко. А от у батька Олександра Радуцького авто не було взагалі. Було два велосипеди, один був Україна, батько на роботу на ньому їздив, а потім мені він придбав, був таке назва «Орльонок». Першим власним авто депутата традиційно для того часу був ВАЗ, запам'ятав Радуцький здебільшого фінансовий аспект. Той час купив за $800 і, мабуть, протягом півтора року її ремонтував і вклав таку ж суму коштів. Після цього, коли я її продав за $500, я зрозумів, що краще старих машин не купувати. Нині в користуванні родини Радуцьких – корейська Кія. Це як фургончиком, я разом з родиною їжу, для мене головне – це безпека. Так само без батьківського авто ріс і малий Валерій Міняйло. Дідусь водив машину, водив ще в то час був водителем в колгоспі, а у отця не було машини. Мені, може, хотілося, щоб папа мене отець взяв на руки, і я мог, як маленьким, держатися за руль, вчитися. І аналогічно Радуцькому першим транспортом Міняйло був ВАЗ-2. Купили на троїх авто і вчились на правах, потім так, в місті. Нині в користуванні батьківщинівця Lexus, та він із ніжністю водія згадує кожне своє попереднє авто. Була теж шестерка ВАЗ, потім опять перша, опять двойка, ну і потім вже Volkswagen Passat, потім займався я ще підприємницькою діяльністю, у мене був бусик Mercedes, ну а потім вже Opel Vectra, Toyota Camry. У батьків обранців Юрія Тренкіна і Олексія Мельника авто співпали. У обох – зелені москвичі. Із транспортних споменів здебільшого подорожі. Ми його називали всі «крокодільчик» сімейний. Це було перше авто, на якому мене батько навчив керувати транспортом. Родина була незаможна, тому відпочинок більше був на березі Дніпра, це риболовля. Стандартна радянська сім'я і стандартний радянський відпочинок. Більше того, однаковими були і перші вже власні автівки обранців. У кожного свій Opel Astra. Це ж не секрет, що на перше авто, як правило, допомагають батьки. Тобто левову частину коштів було виділено з родинного бюджету. Це була кредитна машина, за яку я 2 роки виплачував кошти. Перший час відчувалося таке, що встигаєш не просто все, а ще більше можна встигати на цьому. Нині в Олексія Мельника вже 3 роки Hyundai. На нього, каже, збирав усе своє життя. По-перше, вона економна, по-друге, саме цей автомобіль, він трішки підходить під рівень наших доріг. Саме цей автомобіль війшов в рамки того, що я собі там запланував і тих можливостей, які в мене були. А в користуванні Тренкіна – недешевий Mercedes. Гроші на нього, переповідає, складав 10 років. Німці ж кажуть, що є Mercedes і все інше. Захотілося зрозуміти, чому такий вислів є у німців і спробувати на собі. Чи дійсно номер один? Дійсно. Ірина Малькова, Ігор Неділько, Вікка новини.